До приїзду прем'єрки лічені хвилини. На Майдані у Каневі майорять біло-червоні стяги. Люди вишикувалися над дорогою, аби зустріти гостю. Місцеві бютівці вітають свого лідера букетом троянд. Вона їх діловим потисканням рук та посмішкою. Потім Юлія Володимирівна рушає до громади. Люди охоче обговорюють з нею свої проблеми, висловлюють підтримку. Після Тимошенко йде до будинку культури, привітно вітаючись з присутніми. На сцені глава уряду бере слово, говорить про те, що сьогодні влада чинить потужний супротив діяльності її команди. Зокрема, і щодо нової системи видачі актів права власності на землю. Утім, вона не жалітиметься, а продовжуватиме працювати. Біля кожного державного земельного кадастру, біля кожної установи Держкомзему за попередні 10 років були створені приватні підприємства, яким було надано право з людей брати гроші за будь-що, за прив'язку своєї земельної ділянки до космічних координат, за те, щоб прив'язатися до карти світу, за те, щоб правильно нанести межі ділянки. За все це людина мусила платити і не державі, а приватним структурам. Попри саботаж прем'єрських нововведень, сьогодні вже півмільйона українців безоплатно і швидко оформили документи на землю. В ході зустрічі Юлія Володимирівна урочисто вручила їх канівчанам. І сьогодні ми поставили своєрідний рекорд саме в Каневі, який дав нам можливість 11,5 тисяч людей якраз на руки сільським, селищним і міським головам видати акти на володіння землею. І так зараз буде відбуватися по всій країні. Після урочисту залу Тимошенко змінила на трибуни. Мітинги на підтримку прем'єра відбулися в Золотоноші та Смілі. Лідер БЮТ наголосила, щоб люди не піддавалися на хитрощі політтехнологій з використанням теми кризи. Усі вони спрямовані на поширення у суспільстві зневіри. А тим часом, попри економічні негаразди цього року, Україна повернула 46 мільярдів зовнішніх запозичень. Крім того, додала Тимошенко, сьогодні робиться усе можливе, аби в народі запанувала думка про те, що всі політики однакові. Утім, саме тому, що Тимошенко не така, як інші, проти неї і опозиція, і президент. Наша зброя – це голос і знання, що робиться в політиці. Нам треба просто не розчаровуватися і триматися єдиною українською командою. Наймасштабніша зустріч за участю 16 тисяч жителів відбулася в Черкасах. Візит Юлії Тимошенко поєднали з мистецькою акцією «З Україною в серці». Доброго вечора, Черкаси! Ірина Гришкова, Сергій Саєнко, Віка Новини.